Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Приветствую в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Ахшам». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Я рада представить гостя нашей студии. Это Роман Бессмертный, представитель Украины в рабочей подгруппе по политическим вопросам трехсторонней контактной группы в Минске. Здравствуйте, Роман. Добрый вечер. Роман, мы знаем, что вы сейчас к нам приехали со встречи, и встречались вы с президентом Украины Владимиром Зеленским, и встречались вы как представитель Украины в рабочей подгруппе по политическим вопросам ТГК. Ну, как прошла встреча? Розмова була ділова, торкалися змісту завтрашнього діалогу, обговорювали відповідні червоні лінії, обговорювали результати зустрічі 12 липня, яка відбулася політичних радників глав держав, де також аналізувалася ситуація щодо переговорів в Мінську, де накреслені були свого роду, скажімо, перспективи можливі, обговорювали тактику, яка може бути на завтрашній зустрічі, обговорювали і стратегічну мету. Що з того, що обговорювалося, можна ставити як найважливіше? Перше, це питання соціально-економічні. Тобто це необхідність зробити все, щоб люди, громадяни України, як можна більше відчули турботу з боку української держави в прифронтовій зоні, і з українського боку, і ті, які потребують допомоги на окупованій території. А що іменно? Можете конкретизувати? Мова йшла про допомогу з пересуванням, з переходами, з облаштуванням переходів, будівництво мостів, інфраструктури і так далі. Можливість подачі вкрай необхідних речей, такі як вода, енергоносії і таке інше. Тобто мова велася про те, щоб зробити максимально, щоб люди, які продовжують комунікувати, бо вони є громадянами України, щоб вони не відчували дискомфорту навіть в таких складних умовах, як ведення війни. Но вы же в подгруппе по политическим вопросам. А что касается политического аспекта? Справа в тому, що всі ці 5 років, про що б не говорили, в кінці кінців приходили до того, а що там в політичній підгрупі, як там ситуація. Да. І так, як і було раніше, там на обговоренні є 3 ключових питання. Це питання так званої формули Штайнмаєра. Далі це модальності виборів. Ну і зміст можливої, потенційно можливої амністії. Навколо цих питань і крутиться дискусія. За ці дні я ознайомився з досягненнями, які були зроблені, скажімо, з часу, коли мене не було. Можу сказати, що вони достатньо скромні. І я завтра хочу послухати, скажімо, учасників зустрічі з російського боку, подивитися, як ОБСЄ модерує в цій ситуації для того, щоб пропонувати можливі варіанти української сторони. Але треба розуміти, що обговорювати як серйозно ці речі можна тільки тоді, коли знято питання безпекового блоку. Тоді можна говорити про перше, друге і третє. Поки йде стрільба, поки питання безпеки не вирішено, це все умовності. Когда вас указом президента Владимира Зеленского вернули в трехстороннюю контактную группу, вы написали пост на своей странице в Facebook, отвечая на вопросы журналистов, которые их интересовали. И вы написали следующее, цитирую. «На этой неделе ситуация должна проясниться, ведь на 17 июля планируется очередной раунд переговоров. Накануне поездки в Минск должна состояться встреча с президентом Зеленским. Я против процесса ради процесса. Все зависит от позиции президента Зеленского. Я так понимаю, что вы возвращаетесь в трехстороннюю контактную группу, и президент вас убедил в своей позиции. Правильно я понимаю? Я повертаюся у цей процес, і мені було що пропонувати в 2015-16 роках. Я чітко розумів, що 1 січня 2016 року дія формально домовленостей завершена. Зараз важливо що? Якщо є шанс продовжити життя Мінської платформи для того, щоб розв'язати питання,
Я готовий в цьому плані працювати. Якщо це буде переговори заради переговорів, ну, я буду пропонувати інші підходи до відповіді на це Сегодня питання. вы предлагали уже какие-то свои подходы? к Так, вопросу? я виклав своє бачення тактики, я показав, які можуть бути стратегічні перспективи, Президент вас поддержал? що розгортається. Ну, скажімо так, ми обговорювали і пропонували там, я свої варіанти, президент сказав, яка мета його, що він бачить ключовою метою, до чого треба прийти в результаті цих перемовин. Ну і з моєї точки зору, перше, що я можу сказати, там ніякої зради нема. Тому що я дуже часто чую зараз слово, там ніякої зради немає. Є розуміння того, що на перше місце зараз треба поставити питання людину у цьому процесі, щоб максимально допомогти людям, які страждають від наслідків війни. А далі дивитися по тому, щоб це були зустрічні кроки. В жодному разі ніяких однобічних кроків в цьому плані не буде. Якщо противник буде робити відповідні кроки, умовно кажучи, ми почали процес в станиці Луганській. Якщо противна сторона буде робити кроки, Україна буде рухатися далі. Ні, ну, тоді будемо шукати інші способи впливу. Давайте вспомним основные позиции документа, которые подписали в Минске еще в 2014 году. Вот далее первые 5 пунктов Минского протокола. 5 пунктов Минского протокола от 5 сентября 2014 года звучат так. Обеспечить незамедлительное двустороннее прекращение применения оружия. Обеспечить мониторинг и верификацию со стороны ОБСЕ режима неприменения оружия. Провести децентрализацию власти, в том числе путем принятия закона Украины о временном порядке местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Обеспечить постоянный мониторинг на российско-украинской государственной границе и верификации со стороны ОБСЕ по созданной зоне безопасности в приграничных районах Украины и Российской Федерации. Немедленно освободить всех заложников и незаконно удерживаемых лиц. Ну вот смотрите, я не говорю о последних 4 пунктах. Начнем с первого. Только вчера на востоке Украины оккупанты обстреляли украинские позиции 17 раз. Есть раненые и даже погибшие. И это ежедневная практика со стороны оккупантов. Первый пункт этих договоренностей не выполняется. Вообще, сегодня этот процесс подлежит интенсивной терапии? Его можно реанимировать или же нет? Якщо взяти весь безпековий блок, то це найнебезпечніша річ у домовленостях. Вона не виконується по жодному із 3 перших пунктів. Немає доступу ОБСЄ, немає виведених відповідних військ, немає виведеної зброї. Більше того, бази, на яких знаходиться зброя, яка навіть відведена, вони не верифікуються, тому що з того боку ОБСЄ не допускається. І все це кожного разу під час зустрічі, кожен раз обговорюється. Зрозуміло, що якщо питання обстрілів будуть далі продовжені, ні про який розвиток в питаннях соціально-гуманітарних і так далі не буде йти й мова. Це очевидно і зрозуміло, тому що якщо ще можна в питанні військовополонених рухатися якось там, так, то в питаннях облаштування території, я вже не кажу там рухатися в питаннях виборів, є неможливо. Звідси мова йде, щоб зараз, обговорюючи всю ту ситуацію, дати зрозуміти, Україна виконує взяті на себе зобов'язання, скажімо, в вересні 2016 року було прийнято рішення розвести війська по фронту і по тилу. Ми виконали. Дивимося, як робить противна сторона. Якщо вони це виконують, ми рухаємося далі. Ні, все вернеться на круги своє. Мы же понимаем, что Российская Федерация это не выполняет. И как бы 5 лет... Тепер концептуально, чи можна зірвати ситуацію з міста? Я один був із тих і залишаюся на позиції того, що Мінськ є абсолютно недосконалий. І я вернувся тільки тому, щоб зараз показати, або ми Мінськ оживляємо, і він дає результати, або Україна буде пропонувати інші варіанти розв'язання ситуації. Ви вірите в те, що ви зможете це зробити? Ну, якби я не вірив у те, що можна в цьому плані рухатися,
чи можна досягнути результату якогось, я не знаю, який це буде результат, я би не повертався. Скажите, а вот все-таки о конкретных шагах реанимации вы можете сказать? Вот вы завтра приезжаете на заседание трехсторонней контактной группы, да? Встречаетесь с представителями этой трехсторонней контактной группы. Ваши предложения конкретные? Давайте я промовчу, відповідаючи на це питання. Перше, що я хочу зрозуміти, я хочу побачити поведінку візаві. Со сторони російської. Да, мій досвід говорить про те, що власне з ким я буду говорити і з якої позиції стартувати. Це перше. І друге, мені відомо про позиції ОБСЄ в цьому плані. Мені зрозуміло досягнуті домовленості на зустрічі політичних радників президентів. Але я добре пам'ятаю, як на зустрічі лідерів держав говорилось одне, друге писалось, і третє давалось як завдання. Тому до того часу, поки я не зрозумію чітко позицію сторони, я ніколи не відкрию рота, бо я знаю, що таке ці переговори. Коли ти або не розумів, або не почув, або неправильно сприймаєш і так далі. Тому я дозволю собі зараз ні слова в цьому плані не говорити. Я побачу завтра, як ведуть себе на переговорному майданчику. В тому числі змінилася, чи залишилась така, як була позиція посередників ОБСЄ. Далі, хто бере участь у цьому процесі, окрім росіян? Чи допущені радники ОБСЄ, Верховного комісара з прав людини і так То далі? есть правильно ли я понимаю, если вы не увидите позицию визави, то вы покинете ТКК как в 2016? Ні, я не покину прямо завтра, але я з поверненням у Київ буду мати розмову з президентом і скажу, ситуація виглядає ось так. Понятно. А на переговорах противна сторона підготувала такі сюрпризи, такі екзамени. Ось це може бути, на це йти ні в якому разі не можна. Тому я ще раз кажу, маючи вже досвід подібних речей, я готовий до діалогу. Але це той діалог, про якому Україна ні на міліметр не програє. Вот что касается диалога, новый формат диалога предложил президент Украины Владимир Зеленский. 8 июля президент обратился к Путину с предложением встретиться. Давайте вспомним, какие условия тогда он выдвинул. А теперь хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте обсудим, чей Крым и кого там нет на Донбассе. Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Сполученных Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Мы предлагаем поговорить. Ведь надо же поговорить. Вы не очень позитивно отзывались о будапештском формате. А что касается вот этого формата, как вы считаете, он возможен? Я вже чув відповідь американців. Вони відмовилися від участі в такому форматі. І моя позиція така. Перед тим, як пропонувати певні речі, їх треба підготувати. А взагалі в зовнішній політиці, в дипломатичному світі дуже скептично відносяться до речей, до певних там непідготовлених експромтів. Я на цьому наголошую. Тобто і Лукашенко, і Трамп, і Меркель, і Тереза Мей перед тим, як це мало бути оприлюднення, вони повинні були знати про це, що це буде оприлюднено. Ну, Лукашенко, кстати, не против. Справа в тому, що Лукашенко – це єдина особа, яка в цій історії виграє. Постійно, тому що Мінськ стає якби центром уваги, площадкою. Там він виграє і в політичному сенсі, і в економічному. Тому що якщо, я пам'ятаю, будучи послом, там було 4 рейси міжнародних на Європу. Зараз табло не вистачає. Тільки з України, по-моєму, 6 чи що. Тому тут зрозуміло, що Лукашенко в цьому плані зацікавлений. А от чи можуть відновитися бажання президента Сполучених Штатів Америки, для цього треба мотивація. Тим більше, що на сьогоднішній день дипломатичні стосунки між Мінськом і Вашингтоном, вони зведені до нуля.
Я вже не кажу про те, що дуже складні стосунки на даному етапі між Лондоном і Мінськом. Тому в даному випадку я схильний до того, щоб пропрацьовувати ці питання дуже глибоко. І я би в даному випадку дозволив собі пропонувати участь у цих форматах ще й Пекіну. Тому що якщо поєднувати, вже, умовно кажучи, нормандський формат і Будапешт, що тут явно простежується, то вона неможлива від такого гарантодавця, як Китай, який є одних із участників Будапештського меморандуму. Ну вот смотрите, возможная причастность, возможное какое-то добавление к этим процессам представителей других стран каким-то образом реанимирует этот процесс, потому что если смотреть на Ангелу Меркель, да, и вы заявляли, если я не ошибаюсь, что именно Ангела Меркель предложила Владимир Путин предложил Ангеле Меркель Виктора Медведчука, после чего Виктор Медведчук оказался в этом процессе в том числе. То есть мы видим позицию Германии, позицию Франции, это было отчетно видно на голосовании за возвращение российской делегации в ПАСЕ. То есть позиция не очень однозначная. Вот как-то это ведь тоже очень важно. Как-то это может повлиять на это все? Может быть, их стоит как-то на це заменить? Впливає все, в тому числі і треба віддати європейцям належне, вони дуже чітко ловлять свої інтереси і коли ці інтереси реалізовувати. Вони підловили момент, коли в Україні йде зміна президента, і в цей час зробили те, що вони хотіли. Це те, що явно не вистачає нам. Актуалізація своїх інтересів в момент, коли союзник, чи там опонент, чи противник десь там ослаб. Ми повинні відповідні кроки робити. Тому впливає все. Це перше. Друге. Очевидно, що найбільш зараз буде впливати там найближчі місяці, це заміна канцлера Німеччини. Коли це відбудеться через рік, через півтора, там зараз по-різному кажуть, і в зв'язку із там захворюванням Меркель, по якій почали часто говорити. Зараз буде мінятися перша особа прем'єр-міністра Великобританії, і чи новий очільник уряду Великобританії до цього буде відноситись так, як Тереза Мей, чи він змінить свою позицію, абсолютно невідомо. Але це не означає, що дипломатам треба припинити в цьому плані працювати. З моєї точки зору, навпаки. От така інтенсивна, я би сказав, пресингова дипломатія, вона має зараз актуалізуватися. Бо, завершальний такий, треба розуміти, що на зовнішню політику впливає і суб'єктивний фактор. Тому Порошенко – це одна система координат, Зеленський – це інша система координат, але це не означає, що Україна має програвати. Вот что касается дипломатии, временно и проверенной в делах США в Украине выразил солидарность Соединенных Штатов с крымско-татарским народом. Об этом Уильям Тейлор сказал на встрече с лидером крымско-татарского народа и представителем Меджлиса крымско-татарского народа. С нами сейчас на прямой связи Мустафа Джемилев. Алло, Мустафа, ассаляму алейкум. Мустафа, вы и представители Меджлиса встречались с Уильямом Тейлором. Вот расскажите, как прошла встреча, о чем говорили, и Уильям, что сказал сам, собственно, Уильям Тейлор? С послом Соединенных Штатов мы часто встречаемся, а с Тейлором, после того, как стал временно поверенным, первое. Хотя вместе с ним мы еще ездили туда на Каланчак на вертолете неделю тому назад. Да, и кроме того, Тейлор же был еще раньше послом у нас, а потом работал в Atlantic Council. Короче, у нас с ним долгие такие хорошие отношения. В этот раз он решил сам посетить Меджлис крымско-татарского народа. И прошла довольно-таки очень интенсивная, хорошая дискуссия. Обсуждали очень широкий круг вопросов. В первую очередь, конечно, ситуация в Крыму, перспективы и все такое. И говорили о том, что вы сейчас обсуждаете, форматы для дискуссии. Тоже затрагивали возможность создания нового формата на базе Будапештского меморандума.
Но есть проблема в том, что это меморандум. Это не договор, где есть пункты, скажем, где стороны отвечают за что-то. Это типа декларации. Это не в этом сложно. Но тем не менее, что страны, которые подписали эту декларацию или меморандум, вы говорите, что они гарантируют территориальную целостность Украины и безопасность, дает основание, конечно, для того, чтобы говорить об этом формате. Чоксагу, у нас... В этом формате я и разговаривал с конгрессменами, когда я был в Вашингтоне, и говорили, в принципе, это поднять на Конгрессе можно, но они говорили, что надо обратиться еще и к другим ядерным странам, в том числе. Чоксагу, у нас это был Мустафа Джемилев, лидер крымско-татарского народа, с нами на прямой связи по телефону. Мустафа также предлагал такой стамбульский формат с участием Турции в переговорных процессах. Вот что вы думаете по этому поводу? Будет ли этот формат, возможно, эффективным? Ну, і Женева плюс, і інші ініціативи, вони є дуже важливими. Це перше. Друге. Україні не можна сидіти зараз. Україні треба атакувати і пропонувати, в тому числі Стамбульський, Женевський. Але найбільше, на чому я акцентую увагу, це Європі треба зрозуміти. Зараз мова ведеться не про проблему України, не про війну в Україні. Мова ведеться про безпеку Європи. Фактично, треба абсолютно чесно європейцям зізнатися. Хельсінкі немає. Пакт заключений, який було підписано в 1975 році, не діє. Більше того, все те, що ми бачимо, події в Німеччині, в Греції, зараз от в Італії, свідченням того, що Росія робить все, щоб розвалити європейську єдність як таку. Це означає, що на питання безпеки в Україні треба дивитися як на безпеку всего европейского континента. Роман, вот буквально несколько минут до завершения нашего эфира. Последнее, что мы хотели у вас спросить. Сейчас очень активно обсуждается вопрос возможного освобождения украинских военнопленных моряков, а вместе с ним, возможно, Олега Сенцова и еще одного крымского татарина. Что вы думаете по этому поводу? Насколько это реально, учитывая, что завтра уже будет суд над военнопленными моряками? Продлят ли там меру пресечения или же освободят? Ну, якраз в тому от торкнулися ключового питання. Завтра розглядається питання лише запобіжної міри. Тобто не розглядається питання звільняти їх, осуджувати і так далі. Просто запобіжна міра. Я навіть не буду тут далеко ходити. Очевидно, що запобіжна міра буде продовжена. Їх будуть тримати під вартою. Треба розуміти, що судовий процес має свої нюанси. Не випадково там місяць назад Путін сказав, що ми очікуємо завершення процесу. Якщо відбудеться інший якийсь маневр, умовно кажучи, суд ні з того, ні з цього приймає рішення звільнити від відповідальності, ну, треба, я розумію, суд не може такого рішення прийняти, але це означає, що імператор не взийде і своїм рішенням відпустить. Але тоді питання, так, а про що йде мова? Про суд чи про волю однієї людини? Тоді взагалі ситуація ще більш проясниться. Можу сказати, що справа звільнення – це дуже важлива справа, над нею треба працювати. Але я б знову би не одягав би рожеві окуляри. Тому що думка, що то, ні. Ми маємо справу з дуже хитрим противником, який дуже добре планує свої спецоперації. Я розглядаю нинішню ситуацію в Україні в стосунках з Росією як чергову спецоперацію, яку, використовуючи новообраного президента і вибори в Україні парламентські, задумала Російська Федерація. Їх цю спецоперацію ще треба розгадати. Тому що тут появились декілька фігур дуже цікавих, які не вперше з'являються. Вони завжди з'являлися з певною роллю в українській політиці. Тому мені завтра треба побачити, чим дише ця система. І я можу сказати на наступному тижні, який ми будемо мати фінал в цьому. Это был Роман Бессмертный, представитель Украины в рабочей подгруппе по политическим вопросам в трехсторонней контактной группе. Спасибо большое. А мы завершаем второй блок. Программа «Ахшам». Оставайтесь первым крымско-татарским. А ведь далее новости на крымско-татарском языке с Шавкетом Наматулаевым. Коршкенджи.